У небі тішились хмари, у небі сонце пливло, під небом криваві личвари і лютувало зло. Земля вагітна скорботою, вічі їй груди тне, над кривдою і підлотою народила в муках мене. Народила, немов надію, колисала ночами без сну. Може, від тебе помолодію, може, побачу весну. Може, твій струм і атом вгамують нестерпний біль. Голосила над віком двадцятим найгеніальніша з породіль. Голосила велика мати, благала, кричала мені, щоб став я жорстоким катом недоумства, підлоти й брехні. І стою у злобі по коліна, серцем повним ганьби й проклять. Божевільні каліки й руїни у зіницях моїх миготять. Що залишу майбутньому дневі? Чим ділитися буду з ним? Вибухають бомби водневі на опеченім лобі моїм, а люди забавляються, мов діти, катам співають гімни Хоуї, і генерали мріють посадити на всій планеті атомні гаї. Ридаю і кричу, гилю себе у груди, волосся патрою сідої голови. Що можу я, коли дрімають люди? Що можу я, коли заснули ви?